ціна монополії, ціна конкуренції. Відповідно, одразу ж видно, що ціна монопольна, вона є вищою за ціну конкурента. Учень 10 класу обласного наукового ліцею Олександр Єсін готується до міжнародної олімпіади з економіки, яка відбудеться у вересні цьогоріч. Перед цим він пройшов три етапи національного відбору. Підготовкою ліцеїста займається кандидатка економічних наук та методистка ліцею Юлія Вашай. Він про саму олімпіаду дізнався впередень олімпіади. І за рахунок того, що у нього вже було правильно сформоване економічне мислення, йому вдалося пройти до наступного етапу. Коли пройшов на другий етап, я дуже здивувався. І тоді ми почали посилено готуватися. Вчитель дала мені книжку «Економіка для початківців». Я тоді почав з самих низів, дізнався, що таке економіка, зрозумів, що мав дуже хибні про неї поняття, що це не тільки фінанси, не тільки кредити, банки. Зрозумів, що це просто наше повсякденне життя, це прийняття рішень, коли ми робимо вибір. Олександр вивчає економіку лише 4 місяці, тому що не мав такої дисципліни у ліцеї. Зараз наше основне завдання – це мати таке гарне теоретичне підґрунтя для того, щоб можна було його вже разом з практичним поєднати. Ми багато читаємо в інтернеті, які на сьогоднішній день відбуваються зміни в законодавстві. Якщо це міжнародна олімпіада, тому я думаю, що дуже важливо буде саме про міжнародні події знати досить непогано про глобальні тенденції, що відбуваються в світі. Олександр Єсін здобув 4-те місце у національному фіналі у травні і потрапив до п'ятірки учнів, які представлятимуть Україну на міжнародній економічній олімпіаді в Афінах. Що стосується міжнародного етапу, то я вважаю, що ще поки що не дуже готовий. Ну, не дарма ж нам зробили в серпні підготовку до Тбілісі. Я від неї очікую насправді багатого. А також влітку я сам, звичайно, також буду готуватися. Я вважаю, що зможу там гідно представити країну. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.